Доброго вечора. Сьогодні в мене така цікава, така цікава пропозиція. Тільки недавно була дискусія, в якої, в якої я розказував за соняшник, за соняшник Сур, ультраранній, де можна його впровадити, які виходять. Важнихні пасіви, тобто другий другий урожай. І е, були такі питання, бо було таке питання цікаве і даже декілька. А як ти, ти це бачиш? А що б ти зробив? А ризикнув би ти? А як ти вважаєш, ти можеш ризикнути разом? Е, то я відповідаю, да, я е, можу ризикнути разом з вами, я можу провести цей проект. І отримати економічну доцільність. У мене є мої наробки, і якщо людина хоче, дійсно хоче і каже, що «да, мені треба, то ми додаткові затрати, всі витрати, які витрачаються, але не всі витрати, які там хочемо, ми, ми зробити на землі, а додаткові на пасів на те, щоб зробити другий пасів. Ми це зробимо, ми поділимо це навпіл. Там дуже, не, незначні витрати. Якщо брати на насіння, якщо фракція це буде 2,8, 2 де 56 грам, це там 4 400 450 гривень на гектар. І якщо моя сама така любима фракція, це. 3,8, там вийде 6,5-7 кг, десь в межах 800 гривень на гектар, плюс солярка, да, солярка не, не дешева, хай даже 60, 65, хай 70, 75 5, 3, 35, 350 гривень, і того у нас лягає з усім, з тим, що зарплатня, Якась там одна невеличка запчастина, хай там 15 по тисячі. І ми отримуємо далі на збирання врожаю. Да? Якщо буде збирання врожаю, тобто може якийсь захист, то ще 3,5. Якщо ми робимо економ варіант, то це дві операції: пасів і збирання збирання і пасів. Тобто десь 5, 5, 5 тисяч на гектар. Якщо там буде гарно і ми бачимо потенціал, то може гілянтекс треба примінити. І зробити, щоб воно чистеньке було. От. А там вже будемо рахувати, будемо дивитися, це буде чисте поле, не буде бур'яна і буде якийсь позитив. Тобто воно нас економічно стимульне. Я бачу найбільш доцільно це пропроводить в господарствах, де є система Ноутіл. Все рівно по системі Нутіл. Перше, там пропроводиться там тільки пасів, треба зробити. Друге, це Захист, хімічний захист все рівно буде пропроводитися. Також у багатьох людей все рівно сідірат, і Якщо не вийде, ну гарно буде з со соняшнику, якщо піде якісь бур'яни, на, накрили гліфосатом, чи тим же 24D, якщо не, не вийшло, то супер, на, нормально. Якщо все виходить, то на системі no не треба підготовка ґрунту на наступну культуру. Наприклад, якщо у вас там кукуруза, сорго, просо, що там буде на наступний, Тобто ви його зібрали і так, так воно залишилось. І ми маємо живе коріння. живе коріння маємо аж до осені. Ми маємо додатково е якісь економічні зиски. І що, що я скажу? В цей рік, коли пшениця по 2,50, коли ячмінь, зараз у нас дають по 2, тобто як один е Одна людина в Ютубі казала, що сур треба сіяти, як жопа. Ну, У нас таки жопа. От. То для того, щоб витягнути це все діло, я маю надію, що соняш... соняшник буде 10-12, не менше тисяч. Хоч хотілося б 17-18. Ну, Якщо отримувати тону. То все рівно якісь 5-7 тисяч ми можемо отримати при прибутку. Хай навіть 5. Так, Хай навіть 3. Якщо у вас є доволі велика площа, якщо у вас є час, ті, ті самі 3-3 місяці, за які ми можемо отримати, то що ще й сходи треба отримати, ви можете отримати, тобто якщо це невеличкий фермер, насібник, в кого 10 гектарів. Ну так, да, це, це невеличка. Але якщо є господарство, в кого є 100-200 гектарів, і ми це робимо, то кажемо так: 5 тисяч на 200 гектарів. мільйон. Хочете заробити мільйон, давайте спробуємо. Так, да, є затрати. 100-200 тисяч. Але ми можемо за це отримати мільйон. Ну, Навпіл по 500 тисяч. От така в мене бізнес-пропозиція. Всім миру, всім здоров'я. Дякую за увагу.